Зростання популярності батьківщини зафіксовано останнім часом. Одразу кількома найпопулярнішими соцслужбами стає трендом. «Слуги народу» втрачають статус беззаперечних лідерів, а команда Тимошенко вже дихає у спину президентській партії. Різниця між показниками сил екс-прем'єрки та нинішнього глави держави знаходиться в межах статистичної похибки. Про це пише політичний експерт Тарас Загородній. За його словами, саме дії влади спровокували низку соціально-економічних проблем та цілковите розчарування у нових обличчях. А невміння долати кризові ситуації підтвердили безпорадність команди Зеленського. Натомість лідерка «Батьківщини» має конкретний план для розв'язання проблем у кожній сфері життя країни з акцентом на національні інтереси. І саме цим головно зумовлено стрімке зростання підтримки команди Тимошенко. Нагадаємо, минулого тижня одразу три соціологічні компанії – «Рейтинг», «КМІС» та «Інститут майбутнього» – зафіксували, що «Батьківщина» майже наздогнала «Слугу народу». Їхні рейтинги знаходяться в межах статистичної похибки.